Минулої доби у окупованому місті Хрустальному на Луганщині було знищено скупчення окупантів. Кадри наслідків удару з'явились у мережі. Населення з окупованих Рубіжного та Кремінної переселяють до Сєвєродонецька, розповів керівник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк. Фіксується з боку місцевого населення збільшення присутності військових, які тимчасово перебувають на території міста, з'являються і виїжджають. Фактично місто стало такою тиловою базою, на яку орієнтуються навколишні і міста, і території. Людей з Рубіжного, з Кремінної частково переселяють до Сєвєродонецька як більш-менш захищеної території. Окупанти вели безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. Основною метою армії РФ є вихід на кордони Донеччини та Луганщини, повідомили у Генштабі. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник зберігає свою військову присутність у прикордонних з Україною районах для недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Також протягом попередньої доби ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Окупанти здійснили артилерійські обстріли населених пунктів Луганської області – Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка, Золотарівка та Червонопопівка.